Хто з водіїв правильно зайняв смугу для повороту у разі виїзду на перехрестя, де організовано круговий рух? Згідно правил дорожнього руху, на перехрестях, де організовано круговий рух, ми можемо виїжджати з будь-якої смуги, адже усі смуги ведуть лише на перехрестя з круговим рухом. Тож на круговий рух може виїжджати як червоний автомобіль, попадаючи з правої смуги в праву смугу, до речі, поворотник при цьому вмикати не потрібно, так і водій білого автомобіля, який виїжджає з другої смуги відразу в другу смугу, і будь-який поворотник при цьому вмикати навіть шкідливо, оскільки це буде дезорієнтувати інших. Водій білого автомобіля правильно зайняв положення для виїзду на перехрестя з круговим рухом.